Так, і це у нас вже обрізаний сорт винограда Золодінь. Обрізується при обрізці плодове зерно, сучок заміщення лишати на дві бруньки. Ця лоза, що довга, це буде урожай, формуватися урожай цього року. А сучок заміщення залишаємо формувати рукав на наступний рік. Це як відродить цього року, дасть урожай, ми тут його притнемо. І добре би соблюдати у винограду полярність. Починаю у грудні обрізувати. У мене багато винограду, щоб успіти, почаємо на початку грудня. Ну, я для прививки лозу збираю у погреб. У даний час ще можна обрізати і до якого часу? Ну, можна обрізати виноград, але бажано чим скоріше. Люди бояться, не ріжуть зиму, бо уж замерзне. Не замерзне. У нас практично зим не є, 12 градусів, самі сурові зими. У нас більше столових сортів винограду, ніж у Європі. Більше, ніж у Європі? Так. В Європі так багато нема столових. Вони, Європа на технічних сортах, ми зараз спеціалізуємо на вино. А столових небагато, треба мінімум 4 рази його прицкати. 2 рази до цвітіння і 2 рази після цвітіння. Говорять, коли виноград пристигає, так я вже лівсірку обробляю колоїдно. Садоводи у бруньках. Є бруньки плодові і ростові. Ростову гілку притнути і при обрізці вона потім стає плодовою. Ну, персик дуже точно так його треба обрізати, як виноград. Точно так. Кожну одну гілку. Відродило, треба удалити. Кожну одну треба притинати. Чим сильніше притнеться, то тим май добре буде краще. Ну ж відродило, вже можна удалити. І не давати, щоб дерево втікало у рості. Все в кінці треба йому дерева удаляти. І збивати його туди, щоб дарувало потім плоди держати. Як відрізнити гілка, котра плодова, яка вже це відродила? На персик, персик так само родить, от, що як виноград. От це виросло того року, цього року це дасть урожай. А яка вже дала урожай гілка, можеш її удалити. Вона вже не дасть цього року, та, що дала урожай минулого? Що то, ні. Персик плодоносить на гілках, які виросли в минулому році. Так само, як і виноград. Вся середина в нього має бути порожня у персика. То з самого початку треба його формувати правильно. І не треба шкодувати, люди шкодують обрізувати дерева. Зато так не хочуть плодоносити, рости. Винограднику зараз обрізати треба виноград, дерева і помити їх треба. Що значить помити? Мідним купоросом вбити грибки, які перезимували. Осінню я обробляю 3% мідним купоросом або желізним купоросом. А тепер? Осінню вбиваю грибки, які наладилися зимувати, а весною опять треба помити дерева. Убити грибки, які перезимували. Що значить помити дерево? Усе дерево треба? Все повністю. Все обільно обрицкати мідним купоросом. 3%. 3% мідним купоросом. То обов'язково. Літом не є стільки проблем з деревом. Воно колись обробляє, воно дерево красиве тоді. Помиється. Чисто, файно. Зараз прийдуть ці весняні дожді, на слідущу неділю буду обрицкувати вже.